Бачите, книжиця Брайан Портер Шуц, «Цалким звичайний край. Історія Польщі без мартирології». Історія, значить, «Цілком звичайний край. Історія Польщі без мартирології». Цікава книжка така американського історика, який займається історією Польщі. Поляки, у них таке присутня така ідея, що у них от Польща – це такий край, який дуже багато страждає, що вони там невиправдано там потерпіли, що втратили незалежність свого часу. Дуже були гнобили всі сусіди, мучили, і там, а тепер вже і пішло там, що там і кріпаки, і то вічно там якісь селяни, і вони там вже страждають. І то Росія нападала, то німці, вони там такі, от вони там мучились, так нещасні, вони такі страшні. Стільки в них страждань, що просто винести неможливо. Ну, до певної міри це нагадує Україну. В Україні цього всього ще більше, і ми переконані, що ми ще більше страждали, ніж поляки. Ну, але цей от американець, він каже, що хлопці, а Польща то в принципі цілком нормальна країна. І от вона саме тим цікава, що вона дає можливість подивитися на, з одного боку, доволі успішну країну, а з іншого боку, ну, вона така, як переважна більшість країн світу, що вона мала незалежність, втрачала, хтось страждав, хтось щось отримував. При цьому їй вдалося там сформувати якусь інтелектуальну еліту, інтелігенцію, досягнути якихось успіхів, причому доволі значних, створити умови для розвитку економіки і от таким чином розвиватися. Як він? У нас такі тези просував свого часу Ярослав Йосипович Грицак. У нього книжка теж є «Нарис історії України. Процес формування української модерної нації». І він там теж цю тезу просував, що Україна – це нормальна країна, що українська історія – це нормальна. І що теза Володимира Кириловича Верниченка, вона про те, що українську історію не можна читати без брому, що вона трохи, ну, м'яко кажучи, перебільшення, або це такий особливий душевний стан був Володимира Кириловича Верниченка, коли він це говорив, що, в принципі, ну, нічого там такого… Аж такого особливого в українській історії нема. Ну, а цей от Брайан Портер Шуц написав цілу книжку про цілком звичайний край, і в нього вийшла, а книжка в нього вийшла до певної міри незвичайна, тому що читається цікаво, цікаво наводяться інформація. Він там як починає, він приблизно з періоду розподілів Польщі, з кінця 18 століття, і він говорить про те, що, ну, а там в поляків прийнято дуже нарікати, що це така унікальна ситуація, що сусіди напали, розібрали країну, напали, а тут така велика несправедливість. Він каже, що, ну, а такі речі траплялися, і таке траплялося із Саксонією, з Вестфалією, з Баварією, і там з П'ємонтом, тим самим італійським, із Неаполітанським королівством, і Каталонією, і таких, а це в Європі, а якщо брати в світі, то таких країн, які втрачали рано чи пізно незалежність на якихось періодах часу, то це їх просто вал, маса. Це більшість країн нашої прекрасної планети. За великим рахунком можна говорити, що в такі країни, як там Велика Британія, Франція, там Сполучені Штати, ну, Сполучені Штати це взагалі 250 років, це дуже небагато. А от такі, хто там напротязі, припустимо, Франція, Британія, ну, та ж Росія з центром у Москві, скажімо, це з 1480 року вона незалежна, то це такі тривали, ну, півтисячі років, це тривалий період часу. А переважна більшість країн, вони втрачали незалежність, і нічого тут дуже такого особливо нема. Умови ті, яким чином, от, проте знову таки нарікання дуже багато, що в Польщі такий унікальний лад, що там от вони були зав'язані на аграрну економіку, міста погано розвивалися, і вони дуже страждали, і це друге закріпачення населення. І він знову таки доводить, що оцей Брайан Портер Шуц, що не так це все страшно виглядає, що такі ситуації були і в інших країнах. І Польща ще й доволі, що треба віддати на їм належне, що вони дуже добре вийшли з цієї ситуації, що змогли створити і промислову еліту, і провести індустріалізацію, і свою національну школу, і змогли вирулити фактично до кінця 19 століття доволі успішно, маючи всі підстави для того, що коли склався відповідно такий момент, що вони могли отримати, поставити питання про незалежність, вони його поставили у 1918 році і отримали. Міжвоєнний період – це теж от в польській історіографії і часто було таке, скажімо, навіть в Європі ставлення, що там оцей от авторитарний режим Пілсудського там придушували. Ну, так, да, авторитарний режим в Польщі міжвоєнній був. Но
Ну, треба сказати, що авторитарні режими тоді в всій Європі були. І якщо порівнювати Польщу з тим своїм Радянським Союзом, чи з тою самою нацистською Німеччиною, чи з франкійською Іспанією, чи з Італією часів Муссоліні, то Польща ще вона на цьому тлі виглядає порівняно і ліберально. Ну, але тим не менше країна з авторитарним режимом і з проблемами. Ну, але ці проблеми їй вдавалося, ну, принаймні до Другої світової війни, доволі успішно вирішувати. Ну, якби не Друга світова війна, то хто знає, можливо, вона якось би знайшла спільну мову із меншинами, що теж тут цікава тема в цій книзі. Як він відзначає, що от зараз Польща – це фактично мононаціональна держава, де 90 з гаком мешканців всіх, це відсотків мешканців, це є поляки. Ну, зараз, може, вони будуть мати ще одну таку національну меншину, якщо українці, які туди їдуть на заробітки, все-таки зуміють там залишитися, якось адаптуватися, то буде ще така велика меншина українців. Тому от він розказує тут якраз бачення Другої світової війни для Польщі, це головний головна зміна, яка відбулася, те, що було 3 мільйони євреїв в міжвоєнній Речі Посполитій, була велика громада українців, майже під 6 мільйонів, і українців Радянський Союз забрав ті території разом з українцями, а тих, хто там лишався ще на Закерзоні, так званому, то їх виселили переважно або на територію України, або розселили по території Польщі. Ну, а євреїв фактично німці винищили. І Польща, от вона, це до певної міри, можна сказати, такий штучний конструкт, от в тому вигляді сучасному, як вона є з цими землями, які були від'єднані від Західної Німеччини, і знову ці населення, яке пересунуто було з Сходу, от можна сказати так, до певної міри, навіть країну так підняли і перенесли там на 200 кілометрів на Захід і поставили туди. Це до певної міри унікальне явище, ну, але з іншого боку, як говориться в цій книзі, що такі етнічні чистки були і не тільки в Польщі. Це процес формування цих мононаціональних країн, він фактично чіпає всю цю Центрально-Східну Європу, це стосується в тому числі і такої великої країни, як Німеччина і Угорщина, які перед Першою світовою війною мали великі етнічні меншини, а от впродовж між 1914 роком і до 1945 року вони їх в той чи інший спосіб позбувалися. Або там територію обрізалися, або виселялися меншини, ну, а у випадку, скажімо, в євреями в першу чергу, а значною мірою, скажімо, там з іншими меншинами, вони просто елімінувалися, їх знищували. І це знову таки, ну, трагічна історія, ну, але як говорить тут, що не є воно щось таке аж дуже особливе. Післявоєнний період і становлення соціалізму в Польщі, знову таки, як визначає цей Брайан Портер, що да, можна це казати як окупація, можна говорити там, що це Радянський Союз, і це правда, но, весь цей післявоєнний період там запровадження планової економіки, індустріалізації, перекачування засобів, ресурсів з села в місто, урбанізація, створення загальних освітніх шкіл тотальних, загальне можливість для того, щоб люди отримали освіту, переміщали село в місто, і ця країна стає більш освіченою, люди більш такими мобільними, більш освіченими. Це є глобальний світовий процес, і поляки тут теж успішні, в них все це вийшло, і, можливо, навіть з меншими ексцесами, ніж це в інших країнах світу. Просто треба не обов'язково завжди себе порівнювати з лідерами, там, припустимо, з Британією, з Францією, з Німеччиною, а подивитися, що робиться у Мексиці, чи подивитися, що робиться в Аргентині. Ну, і тут, ну, я можу сказати, що я читав, я слухав цю книгу, і в мене постійно виникали враження, що у нас в Україні теж би така книжка здалася, яка би порівнювала Україну і Аргентину, Україну і Мексику, Україну і, можливо, для рамки якоїсь подивитися на поляків, звичайно, і десь на якихось суперрозвинутих, там, на когось з німців, щоб ми розуміли, принаймні, дистанцію. Але от тут чим цікава ця книга, що вона включає історію Польщі в світовий порівняльний контекст. Вони постійно от ідуть ці порівняння, і виглядає так, що нічого такого, ну, є трагедії. Життя людське на цій планеті, воно трагічне. Але нічого аж такого надлюдського там
Ну, не трапляло. Ну, от було, ну, можна це все зрозуміти, пережити, побачити. І було поряд ще страшніше щось, когось. Тобто, ну, не треба, тобто підстав для того, щоб впадати в істерику, нема. І, звичайно, процес демократизації, становлення от сучасної вже Польщі, там солідарність. І тут поляки теж вирізняються тим, що їм вдалося, у всіх це було. У всіх було це прагнення до демократизації, до того, щоб от якось широкі маси людей включилися в політику. І еліти прислухались до того, що від них хочуть. Ну, але полякам знову-таки це вдалося дуже успішно зробити. Дуже цікава пізнавальна книжка. Ну, єдине, я кажу, що, по-перше, її було б варто перекласти на українському видати. Ну, звичайно, українці, так як ми, нас українці читають, це проблематично їм щось якось їх переконати, що треба почитати. Ну, мені здається, що воно б зайшло, ну, при певному промоушені якось це розказати, показати, воно б повинно було зайти. Ну, і ще таке більш глобальніше завдання, що якби хтось з українських істориків, бо Ярослав Йосипович Грицак, звичайно, написав добру книжку, але то було ще давно, у 1996 році, цей нарис історії модерної української нації, хоча її зараз перевидали недавно, я, може, теж зроблю огляд. І хтось, щоб ще взявся, теж таке написати в якомусь такому глобальному компаративістському стилі, щоб порівняти все-таки ці процеси, які відбувалися в Україні. Оцей перехід з селян в націю, як урбанізація, велика війна, як українці адаптувалися до сучасного індустріального суспільства, подивитися, як це інші нації в світі, як в них це проходило, і як це проходило у нас. Там дуже багато речей є, які схожі, на які можна звернути увагу, і десь ми проходили це краще, ніж всі інші, десь більш трагічно, ну, і там можна робити якісь висновки, і воно би було, мені здається, що таку картину глобальну, от українську, було б цікаво подивитися навіть, принаймні, що от як, яким чином, що ми от як з нормальними країнами, не найбільшими лідерами, ще раз кажу, порівнювати себе можна, ну, але так, типу, щоб бачити дистанцію. А от з такими середніми і нормальними, звичайними країнами, як вони рухаються, як ті глобальні процеси світові, урбанізації, поширення загальної освіти, демократизації, як вони впливали і проходили в інших країнах, і як це відбувалося у нас, це би було надзвичайно корисно і цікаво, ну і розуміння нашого місця на планеті, де ми, як ми ближче там до цього золотого мільярду, чи ми там десь зовсім до цих таких нещасних хлопців, які там бідують страшно. Це було б дуже добре і пізнавально. Ну, а так, хто, звичайно, вчить польську мову, то можна там зайти на audioteka.pl, послухати, подивитися. Ну, звичайно, там підписної ці всі речі, ну, а тим не менше, дуже корисна штука для збагачення загального світогляду. Читаємо, поширюємо. Хто поширює, має великий плюс в карму.